Я не розумію, чому це дивує українських спостерігачів і політиків, що є багато людей в Європі на посадах, які більш, набагато більш впливові і важливі, ніж посада Хуга, які дійсно вважають, що в Україні немає російських військ, що максимум, що в Україні є, це російська військова техніка десь, можливо, яку було надано сепаратистам на сході України. І, тобто триває в країні внутрішній конфлікт, громадянська війна, за невеликої зовнішньої участі Росії. В різних формах воно відбувається, але дуже багато людей в Європі будуть сумніватися в тому, що ця форма включає в себе наявність регулярної російської армії. Це ми розуміємо те, що, зокрема, кілька епізодів з цього конфлікту, Іловайськ, Дебальцеве, що там не можна було б досягти таких результатів без присутності регулярних військ. Але в Європі дуже багато людей в цьому сумніваються. І ми мали б зрозуміти ще в 2015 році, що це тема, яка потребує постійної роботи і постійного доведення, бажано юридичного. Не просто показувати якісь знімки, фотознімки, або паспорти, або фрагменти зброї, або щось, що, щоб, або просто риторично переконувати європейців в тому, що як це ви не вірите в те, що там є російські війська, бо це ж очевидно. Для багатьох в Європі це не очевидно. І я думаю, що фраза така в інтерв'ю Хуга була. І фраза це якраз відбивала оцю складність. Тобто він навряд чи він мав на увазі те, що немає там російських військ, ми їх не бачили і немає ніяких доказів. Скоріше за все, він якраз мав на увазі те, що складно буде Україні довести, доводити юридично, що російські війська там присутні. Всі розуміють, що вони там є, але як це довести? Це те, чим ситуація відрізняється в Криму і від тієї, яку ми маємо на сході України, на окупованих територіях. Тому тут, я думаю, що просто це частина тієї комплексної проблеми, яку Україна має вирішувати, як спілкуватися на тему Донбасу з міжнародним співтовариством. Частина цієї проблеми – це юридично довести, що російські війська там є. Не просто, щоб про це всі знають, а як це перевести в юридичну площину. Я думаю, що він має на увазі, що не те, що він сумнівається в тому, що там є Росія. Так, він цьому не сумнівається. Він говорить про те, що і конвої, і зброя, і перетин кордону в недозволених місцях і тому подібне, все це є. Але питання, знову ж таки, в тому, щоб як перетворити те, що всі бачать і всі розуміють, що там відбувається, в мову юридичних фактів. Як? Я не знаю, як це зробити, бо в цьому складність, з одного боку, в цьому прикметна риса сучасних конфліктів такого роду. Більшість сучасних конфліктів збройних великих, які ми в світі є, це ж не класичні війни між державами, як раніше було. Як ми зараз думаємо, чи є відносини між Україною і Росією класичною війною. Сьогодні з 30, по різним оцінкам, від 30 до 50 великих збройних конфліктів в світі щорічно протікають. З них класичних міждержавних конфліктів в найбільшому випадку один чи два щорічно фіксуються. Решта – це конфлікти якраз такого типу, де на території якоїсь держави відбуваються якісь проблеми, якісь збройні сутички або тривалі конфлікти, а деякі сусідні держави втручаються в це. Втручаються дуже несистематично, або нерегулярно, або місцями більше, місцями менше, в різних формах це відбувається. Довести факт втручання, тобто привести його до юридичних наслідків, дуже буває складно. І це проблема не тільки України, це просто такий етап розвитку сучасних конфліктів, що вони отакі. Коли ми говоримо про гібридну війну, часто дуже плутаючи поняття того, що гібридна війна, як вона була сформульована ще в 80-х роках минулого століття, концепція гібридної війни, що це таке. Ми зараз називаємо цим все, що заманеться, але частина гібридності якраз в цьому, що доводити присутність регулярних військ, на підставі цього доводити факт агресії в міжнародних судах або в будь-яких міжнародних організаціях, буває дуже і дуже складно. Війна проксі, можливо, це не класичний приклад, ми маємо сьогодні на території України, бо все ж таки у нас не те, щоб якісь великі держави на нашій території з'ясовували стосунки. Я не думаю, що конфлікт в Україні можна інтерпретувати або краще інтерпретувати як боротьбу Росії з Сполученими Штатами за якесь там глобальне чи регіональне домінування. Ситуація тут з одного боку простіша, а з іншого боку більш складна, оскільки йдеться про багатовимірний конфлікт, де з одного боку втручання Росії безумовно є. З іншого боку, є створене цим втручанням відмінності в ідентичностях, бо українці, які живуть на окупованих територіях,
вони стали іншими в порівнянні з українцями, які живуть на решті території України. І це створює підстави вже для внутрішніх проблем, для внутрішнього конфлікту, відмінності в світогляді, в баченні, в цінностях, в підходах і так далі. І тому завдяки цьому ситуація достатньо складна. І як оцей російський фактор, в тому то і складність, що якби ми точно знали, що російські війська тут є, могли це доводити, з 2014 року ситуація виглядала б інакше. А зараз складність якраз в тому, що ми знаємо, що вони там є, їх ух про це знає. Але перетворити це в юридичний факт і отримати юридичні наслідки, як бачимо, 4 роки ми поки що не можемо.